Це вещ на самом высоком гуре польских Карпат. С которых видач мглисте, похмурное небо польского Балтика. С которых видач целом польском, от Свинаущча до Пшемышля. И примовить молитвы до Бога нашего всемогущего Иисуса Христуса о том, чтобы Он избавил польским от злого и нечистого, от кламства, здрады и погарды, когда десятки, сетки, тысячи патриотов, поляков отдавали свое життя, свою найценнейшую кровь и дело целого життя за неподлегность, за незалежность, за вольность христианской Польски и гинели за дело Польски. В тот сам час миллионы поляков сидели и дзюбали себе в своей паскудной дупе, в своей паскудной, здольной только для эмпиричных потреб задоволения своего тела, той темной души гжибала себе, когда Польска нарешті ставала неподлеглым вольношовым незалежным краем, то чьи миллионы дюбоносных дупек, темных душ вылазили, как рубатство, на поверхность и завше приходили до влади те паскудята и завше мовили, что мы были там, мы были там, мы были всюду, там, где была передняя линия фронта. Мы они, чи нібито богатыри, а на самом деле робаці, нібито вальчили и что-то там отдавали, якомусь п'ятом часть своих пеньошек, зібраної лихви, и треба благать и просить цілий час у Бога, чтобы Он вибавил, збавил польським от таких людей, которые приносят только встыд, як створение боске. То таці люди, которые за Латвіям цілий час Бога нашого небесного всемогущего цілий час в своїй темній паскудній душі, котором скреовав шатан, так і вибір Бога нашого всемогущего, щоб у нас всіх був вольний вибір. Іщ за Богом, люб іщ за тим гноєм, за тим робатством шатанським, злим кламством, неправдам і решта. Вибор завше єст у чоловіка. На іле он чоловік, а не імперичне створення, яко інсекте. І на іле он хце бить і уподобать себе до створення боскіго за уподобенством Бога, того, который створив, а не того, который зламав того чоловіка і притворив його в інсекта і послушну паскудну біомасу, яка нижче саме себе, яка може називатися тільки одним титулом, то темпе бидло, в яке вчелився дьявол. І то бидло скаче разом з тим дьявелем в море, бо то бидло не може жити по-людськи і для того самознищує себе. Молимося, щоб не бути таким бидлом, яке ма помисли єдного шалу самознищення поляця, спроводження люб випроводження себе люб групи людей до пекла, караще тим самим пеклом, сидзення вічне на розгрзаній пательні і менчення, тортурування на тій пательні розгрзаній, спроводжених дотонд паскудних, нікчемних душ,
по-інему і бич не може, бо то єдине створення Боже, яким єст чоловік. Секрет отерного за флор.